Над тонким пластиковим пакетом – ні. З 1 січня 2023 року в Україні заборонено їх розповсюджувати у роздрібній торгівлі, закладах громадського харчування та надання послуг. Дуже важливо. Так, пора. Я сьогодні просто забула вдома. Вже давно ходжу з такими сіточками. Сьогодні так все стало. Треба переходити, берегти нашу природу. Природу треба беречь. Я за екологію, вперед. Закон про зменшення обігу пластикових пакетів на території України набрав чинності ще 10 грудня 2021 року. А от заборона на тонких пластикових пакетів діє з 1 січня 2023. Часу налаштуватися було у людей вдосталь. Закарпатці підтримують тренд на збереження екології. Попри те, що паперові та біопакети дорожчі, підприємці краю свідомо дбають про навколишнє середовище. 100% треба відмовлятися, приходити на паперові, треба як навколишнє середовище, щоб ставало намного частіше і було, як кажуть, все добре. А ви вже почали з себе? Так, ми почали з себе, тому що я є власником виробництва свого, ми працюємо з цим питанням, стараємося, знаходимо паперове і все паперове, крафтове. Так, воно є дорожче. Наприклад, паперові вони є там і в гривні може бути там коливатися вартість цього. Але як кажуть, дивимося на майбутнє. Я думаю, що це зараз воно, знаєте, коли нові технології, от треба все, і там наші як виробники вони на цьому зараз будуть грати і ціни піднімати. Але я думаю, що це все врегулюється пару років треба буде пропочекати. Дивіться, в Європі. В Європі ми приходимо, ніхто не возмущається, ніхто не просить кульочки. Вам дають паперові, все добре. Варто додати, законодавча заборона не поширюється на біорозкладні пластикові пакети. До 1 січня 2023 року винятком були і надтонкі пластикові пакети, призначені для пакування, транспортування свіжої риби, м'яса та продуктів, зокрема круп, льоду та первинної упаковки. А з нового року і їх не можна використовувати. То на об'єктах реалізації торгівлі, громадського харчування чи надання послуг, розповсюдження поліетиленових пакетів тонких, надтонких і оксорозкладних. До 1 січня 2023 року можна було використовувати в цих об'єктах торгівлі надтонкі, де товщина стінок 50 мікрометрів, довжина 450 міліметрів, відповідно глибина 345 міліметрів і відповідно ширина 255 міліметрів. Такі можна було використовувати з 1 січня, категорично є заборона. Крім того, необхідно звернути увагу про те, що безкоштовна видача цих відповідно пакетів також заборона. Крім того, безкоштовна видача цих пакетів також заборонена. Контроль за обігом пластикових пакетів покладений на територіальні органи Держпродспоживслужби. При виявленні фактів порушень, представники якої складають акт на суб'єкта господарювання, далі приймають рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. 15 днів має орган Держпродспоживслужби того, щоб прийняти рішення у формі постанови. Штраф є двох видів. Перший – це 17 тисяч гривень, достатньо великий штраф, за відповідно те, що здійснюється розповсюдження цих пакетів безпосередньо у сфері торгівлі, 8,5 тисяч гривень – це умови, якщо йде безкоштовна видача таких пакетів. Особа, яка вчинила адмінправопорушення, має 15 днів для того, щоб провести оплату, дати підтвердження до органу Держпродспоживслужби. Тож, як підприємцям, так і споживачам послуг варто бути свідомими і подбати про альтернативу пластиковим пакетам, аби не соромно було перед прийдешніми поколіннями.